Так, тест. Чи є звук? Тест. Так, звук є, добре, good. Так, чатик ми собі включили, щоб можна було втикати. Є. Так, окей, значить, ходимо сюди. Так, усім привіт! Ми продовжуємо проходження цікавої ігрушки про середньовіччя Come Deliverance. Чуть-чуть додаткові завдання. Побігав без вас. Зараз будемо основну лінію вже з вами проходити. Так що всі, хто приходить, обов'язково не забувайте лайк, дизлайк, комент, люба активність, буду тільки радий, і обов'язково підписочка на канал. Хочете, щоб канал розвивався, для того потрібні підписники. Без підписників нікуди. Ви нам всім стрімерам потрібні. Тим більше, що ніяких ні донатів, ніяких ні пожертвувань, нічого наразі у вас не прошу. На голому ентузіазмі. Так чи так тим займаюся, значить. Так, а що це звук? Не зрозумів. Так, параметри звуку. Так, звук є. Назад. А чому нема звуку? Тут є. Speakers Connect. Так. О, щось блюкануло було. Так, все. Продовжуємо. Так, значить ми потренувалися з якимось там чудаком, якимось сотником його вроді посада. Фехтувати і стріляти з лука. І тепер нас відправили в мерію, я так розумію, це в них воно. І щоб мене зареєстрували на службу. Отже, продовжуємо. Так, тут вроді до тебе Ріхтар, штаб. My respects to you. I'm to put myself under the Ah, so you're the young man, sir. Yes. Very well. Sir Radzig asked me to test you a little. We've a few disputes to settle. It seems some of your former neighbors have been acting quite inappropriately. Так, You can можеш count on мене me, покласти. Bailiff. You're certainly bold. Have you been to see Captain Bernard? Yeah. Навіть не You're a змучився. bit high and mighty. Well, anyway, you're going to assist my town guard. Come to the church in the afternoon. Yaroslav the Watchman, Nightingale they call him, will wait for you there. And you need to stop by the armory to pick up some... Yes, Bailiff. О, це я розумію зразу мені. Так, I want to learn to read. There's a retired scribe in Uzhitz. He could teach you. Ужиться. Поняв. Master Bailiff, is there anything of Don't even talk to me. Я Take care. поняв, старе ти хамло. Я пішов. Так, получи спорядження в нижній кімнаті арсеналу і заступив в дозор з Солов'єм. У мене колись ще фізкультура був з прізвищем Соловей. Молодці, можна взагалі продати, да? До речі, лад не є. Що вони мають захисту? 14, 10, нічого собі. А ці тяжчі, напевно, скільки. А ні, ці тяжчі 3 чи 2 мають. Ладно, хай буде. Ті Вікторі Ужице. Так, я без бронніка зайшов, да? Продати ті штуки. Так, щось з цими налаштуваннями недобре. God be with Та. Как насчет поторговать? God be with you. Продати. Доспіх. Штуки. Є. Кузина. О, це буду звичайно, якщо буде. Let's have a word about... З них мінімум 15 треба просити. Отак. What do you say? That's better. Ти задолбав. Отак, давай посередині. That sounds pretty. Пес дурний. Як хочеш. That's a somewhat... Так, щоб мені... А, смисл там щось ремонтувати, якщо мені зараз вилазить якісь там Take care спорядження now. інакше. Так, дивлюсь інакше. Так, пані порозбігались, будь ласка. Арсенал, а де арсенал? А ну. Так, Б, це що заступив дозор? Між 11 ранку і 7 вечора, окей. А зараз взагалі яка? Зараз 12.
До цього ще є час, я його встигаю ще до цього забігати. Як воно взяти спорядження? Ага, ти аж там за тим, хто шкар. За сапожником. Добре. Ага. До речі, народ, хто буде приходити це і напишіть в чаті мені, будь ласка, чи вас цікавить, щоб я показував тільки проходження основної сюжетної лінії, чи разом з додатковими місцями. Бо я думав показувати тільки основну сюжетну лінію, а додаткові вже собі там десь коли без стріма проходити. Бо я привик так, що я проходжу ігри всі, що фактично все, що можу пройти, я все проходжу. О, і пес намалювався. Так, відійди. Ага, башня, ага, от є до нього і захід, походу, так? Є. Так, є. If you're after something, I was told to pick up a kit here. I'd say there's not much room for improvement. You already look as good as... If my memory serves me, you're entitled to it. That's all. You want a kiss and a hug? I mean equipment. It's quite enough for patrolling the town. You're there to stop... Легкий подбитый доспех. Простий пацанет. Стёганий койф. Дубець. У мене то все є. Дуже мені, бля. Кішканули мене, да? Та попродаю нафіг. Дубець в мене є, то є. Продам нафіг, то й все. Той має 8, той 5. Ціна, правда, щось не той один, не знаю чому. Він тяжкий. Той тяжкий. Той, що мені дали. Так. Цей новіший. Таке саме. Ясно, все решта можна продавати нахер. Угу. 43. Так, то я взяв, добре, біжимо, попродаємо то все лишнє. Шарики. Бобіки шарик. Мій пісюка де бігає. Так, ну не кусати тут саме. Quite so. Good people, come up close and have a smell. Fresh bread. Хто зброяра, ага. Barrack warriors, any for a bit of fresh milk to drink. Good day to you. Take care now. Я продавати хочу. Let's talk about... Why not? Давай 9,5. Agree? We're getting there. А так? What do you say? We're getting there. Давай. I knew we'd come to... Все, будь здоров. Ще йду до броніка зайду. Baked goods, fresh from the Там, що мені там надавали, не потрібне. Як не потрібно? Зароблю гроші. Good luck to you. Так, давати. Так. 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 Все є. Все. Let's have a word about the... Sure. Красота. 45,5. Все. We agreed? We're getting there. 45. All right, so. Схавав. Так, добре. Що я би ще не знаю, що мені поремонтувати шкіряний оцей. А він ремонтує чи ні? Чувак, а ну. На рахунок ремонту. О, є. Можна. 22 буде ремонт коштувати. 30. Ну, ще приторгуємося чуть-чуть. Я зараз. Let's have a word about the... Why not?
зброю. Так, я хочу заплатити 28. What about this? That's not an. А 28 сформує. Well, a little. Козел. Ну окей. Так, тепер йдемо. Там за букви є якісь незрозумілі. Ой, виграти. Ага, це турнір. Ну це я ж кажу, я це буду поза грою. Кольцо. Тут якась штука є. Добавочне завдання. Я вже одне добавочне завдання грав, це цю Терезу. Мене взагалі не виперло. Ага, після аж тут ужиться. Ясно, понятно. Та ні, ми не готові ще так далеко ходити. Він нам накидає тільки так. Хто-небудь. Навіть розбійник стрільника по дорозі він не накидає. Настільки ще цей парень слабий. О, Соловій. Здоров. Here I am, I see you're kitted out. ready to get going. I'm Nightingale. Aren't you that lad? Teresa, All honor to the girl. She has bigger balls than most men. well, I That's not much, is it? So, how did you end up in the service? I don't want to be kicking around in the dirt while other men do on it. You're an eager one, aren't you? Come with me, Henry. We'll patrol the town and then check on the taverns. I'm ready. Don't forget, I'm supposed to try you out and, with the help of God, teach you something. So I expect you to... Понял. This is our church, St. Matthew's. Очередна скучна місія ходити пішки заді нього. It serves not only as the house of God, but as the crypt of the lords of Lipa, our masters. The gravedigger lives right round the corner. The priest, too. Our parish priest. Ah, a man shouldn't speak ill about servants of the Lord. Ну, він також за мене ходить. This is our rat house. Мушу підбігати. Pretty big, eh? The bailiff and his hands live there, and our maestro proto-notarius, the scribe. To drink. And the jailhouse. You don't want to see the inside, not even as a guard. Naturally, we have an executioner too, but he doesn't live in town. That wouldn't be proper, as I'm sure you know. He lives by Gallows Hill, the other side of the creek. This pillory was brand new in autumn, and 2 people have already been rotting on it. Everything swordsmith for the house, lives here. garden and field. Knives, axes, rakes, hoes. Нащо ти мені ту екскурсію робиш, як я і так все облазив? Привіт, малий. Red meat, just this morning. Wait here for me. Stay. Don't want you here. Is that manure pile not big enough for you? What are you two screeching about? Stop making... About time you. This filthy beggar thinks. My name is Jake. No one cares what your name is. This filthy beggar thinks she can come and. Can't you show us some Christian What? Have you any idea how much I. Is that true? Might be. Did you get any arms or not? Yes. From the armourer here? I don't know. And even if I did, that was yesterday. That's true. What would you know about? We're both good Christians, aren't we? We should each give... And what then? Then Jane will be on her way. King Solomon now, are you, lad? Fine. Fine, have it your way. God bless you, and you too, citizen. Jesus. You're as bad. Все, одним менше. Heel. Хе-хе, прибіг пацан. Айза, тебе похвалю. Ага. There's the good. That's my boy. Потім тобі треба буде м'ясо купити. Ходи зі мною, коротше. З псом безпечніше.
Sir Hans's father, old Sir Yeshke, may God rest his soul, kept it till he was an old man. Then he retired from it, first to Moravia, then to eternity. Sir Hanush is managing the fiefdom until Sir Hans comes of age. They're related by blood somehow, the same great-great-grandfather or some such. The time's coming soon enough when the estates have to be handed over. These affairs often end in conflict. I hope we have nothing like that here. Hey, is someone there? Та повернись, не побачиш. Каже, чи там хтось є. Іде два озброєних, блін. З собакою ще й. Там хтось є. This square here, it looks much better during the markets. Then it's filled to bursting with folk from all around. Чого така грустно? Why are you so sad? Блін, чувак, наша не екскурсія, може We've якось also got можна the baker's відмінити. shop here, and that mad merchant Wolfram Pruder. Pruder has a pretty daughter, but he keeps her on a short rein, which the young bucks are none too happy about. I heard he even keeps the poor lass locked up at home all day. Look here. See that filthy beggar? By Christ, I'll show the bastard. Comfortable, are we? Arms, please, sir. Who do you take me for? Are you stupid or just insolent? Well, what's the matter? Stupid, then. There's no begging allowed here, so pick up your stinking arse and haul it somewhere else. Who am I bothering here? Me. Us. Everyone. If Sir Hanush saw you here, he'd take a whip to you. All right, I'm going. Damn beggars. You offer them a helping hand, and they want the whole arm. It's not like the rules aren't clear. Beggars belong at the church. There's one alehouse here on the market square, the Trader's Tavern. The other's up by the gate. We'll be going there later. Let's move along to the inner bailey. Куди? Як так кажеш? Here's the forge. The blacksmith has some trouble and he's not working at the moment, but his apprentice is standing in for him tolerably. I hear you're a blacksmith's apprentice too. You lot could help if needed, couldn't you? Us? What do you mean? You and your master, or your father, whoever taught you. They... What is it, lad? My father was the master blacksmith. He was killed in Skalitz. Ah, I'm sorry. I didn't know. Thank you. So am I. My papa died not long ago. Of course, it was old age got him. That's not the same, but I know a little how you feel. Вінок. Чи певно було? До речі, можна купити кусок м'яса для собак. My respects to you, sir.
I'd like to discuss. Aye? Давай. Кума 3. Agree? Come now. Very well. Так, є. Henry, where do you keep running off to? Є, тут. As I was saying before, the Ratte fiefdom is pretty big. Naturally, it starts here by the Де ти є? Nassau River all the way Bobby. to Kohelnitz. Then there's Gallows Hill, lots of farmhouses scattered around. Neuhof, Erhoyed. Master Smill is in charge of Sir Hanush's stables. He's by far his best vassal. It's all a bit complicated for a newcomer, I suppose. This lord here, that lord there, this exemption here, that right there. Exemptions from exemptions, rights to half of something, so on. It'd take you a year to make head or tail of it. This tower was only half the size when I was a young lad. Sir Hanush had it extended and made into an armory. To heal, mutt. Ходи. На, поїж. Look what I've got for you. You'll love this. Хочу глянути спочатку перед тим, як піти. Он синюх 15, послушник 57. Тепер я йому дам їсти, подивимося, що Look what зміниться. I've got. You'll... На, ой, бляха. Я викинув м'ясо? Та, викинув. Хую, молодець. Так, першого, питомцю, 15, послухай, 65. Я його готую, що в нього послушність піднімається. Біжу. Тихо, я собаку годував. Where did Купати I їсти get хочеш, to? що хочеш. Ah, Ходи п'є зі всіх дирок. Фу. А того чи ти не гониш в шию? I've lost everything. My home, my family. God be with you, Benesh. How goes it? Well enough. It's quiet today. Good. Where's Moimir anyway? Isn't he supposed to be here with you? Yes. He hasn't turned up yet. Oh, I see. Now where might he have got to then? I don't know. You don't know, eh? Nice. Let me tell you something. When the bailiff finds out Moimir's slacking off, he'll be in serious shit. And being a friend of his, you wouldn't want that, would you? No. So it's better if I deal with it and we leave the bailiff out of it, right? Yes, I suppose so. So where is he? In the tavern. He was thirsty, so he... Have pity on Went me. for an ale. A poor wretch. We know how that goes. Sigismund and his Come on, murderers Henry. took everything I Let's go had. and find that idler, and you'd better talk some sense into him. Thank you kindly. О, сюди. What the fuck are you doing here when you're supposed to be on the gate? Move your carcass and don't guard the gate. Not a word. Get moving. You're lucky it was me found out, not the bailiff, or God forbid, Captain Bernard. Out! Come and sit with me, Henry. Let's have a drink. That fool got me all worked up. Shouldn't we be on patrol? You're eager, aren't you? Don't worry, even watchmen are in time, except the ones on the gate and the tower. But that's enough about that. Let's not let it... Listen, since we're sitting here anyway... I'd rather not. All right, if you're so keen. Ну так, пий пиво і пішли. Ніколи ці настолки не граю в таких іграх. Не цікаво. Just one more thing and we're done for the night. Ringing the end of the day and closing the taverns. Isn't it still a bit early? I don't know how it was in Skalitz, but here in Ratte we close up at this hour.
Except, of course, during fairs and big festivals. Then we don't close at all. I see. Should I go and ring the bell? If you wouldn't mind, the bell is hanging outside the rat house. Ring 3 times, then go to the Trader's Tavern by the market square and make sure the innkeeper closes up. I'll do that. Before I forget, it's forbidden to walk in Rattay at night without... Я маю, блін. Мені факелів напіхали. Gorgeous. Ще прохрустіло, блін. А, ой, ні. Клади 3 рази. А, він сам. Quite so. It's common for him. Вот так корчма. And the canon of St. Wenceslas in Olomouc was so drunk, he dragged the pig to the market square, saddled it up, and rode it out of the town gate. No, we can see that this wasn't going to end well. So, Sir Peter and I rode off to look for the good canon on his pig. Did you find him? We tracked the filthy beast down to a sty beyond Cronau. I mean, the beast with a tonsure on its head. We never found the real pig, but the Reverend was sound asleep in the pigsty. Birds of a feather stick together. It seems the same goes for pigs and prelates. I toast, gentlemen, to pigs and prelates. God save their bacon. Sir Hans, forgive my intrusion, but I need... Oh, but what? You want to join us? Want to buy us around? I'm afraid we don't drink with peasants. You're not in your village now, boy. No, sir. Curfew's been rung. The alehouse is closing. Nothing closes while I'm sitting here. If that's all, you're dismissed. Are you out of your mind, lad? You can't cross his lordship. He's got a temper like a bear with gut ache. If I was you, I'd get lost before he shows it. The bailiff instructed me to close the tavern at the proper hour. He doesn't want anyone disturbing the peace after curfew. The bailiff? The bailiff can kiss my arse. I trust you haven't forgotten who's the rightful lord of Rattay. No, it's Sir Hannes. Oh, is he here? What, is he hiding under the table, maybe? No! Then what he wants isn't worth a fart in a bathhouse. And besides, he's only in charge till I grow up. Which clearly hasn't happened yet. Enough! You can't talk to me like that. I'm a nobleman. Come now, sirs. You're not going to fight here, are you? We most definitely are. This yokel needs to be taught his place. Блін. Ненавиджу кулачні бої.
That'll teach you how to talk to your betters. Metka! Я в його настукав. Crucifix! What in the name of Christ is happening here? Hell? Answer me, damn you! This peasant insulted me. I had to teach him a lesson. By rolling around in the mud like a hog? That's a fine example of noble conduct. Sir Hannes, the bailiff ordered me to Silence! You shut your mouth and thank your lucky stars that you are Radzig's ward. Have you gone out of your mind? Raising your hand to a nobleman? And you, Hans, how many times have I told you that drinking with your subjects might be good for their morale, but it's bad for your honor? You spend all your days drinking and chasing wenches, which wouldn't matter if you paid any attention at all to your duties. And now we see what that leads to. Tomorrow, you will go with me to a hearing. Some landowners have asked me to settle a dispute. It'll be an excellent lesson for you. I had planned to go hunting, but if you think listening to the pointless gripes of a bunch of old fools will benefit me, so be it. Oh, hunting? Well then, Your Grace, I'll tell you what. You can go hunting. Really? Oh, naturally. Who am I to deprive the young Lord Capon of his sport? And you can take Henry here as your page. Him? Absolutely not. You'll do as I've commanded. It's time you learned how to lead people, and not just in drinking and brawling. Now get out of my sight. Sir, I have responsibilities of the bailiff. Not anymore. Your responsibilities now are the Lord Capon. It's time you learned how to behave in the presence of nobility. Let's go. Tell the kitchen I'm hungry. It's been a long journey. Отак, побуцкався. Мажори. Так, що у нас? І що у нас? І що у нас? Так, доспехи, все нормально. Кольцо. О, сила прибавилась. Мул. Що дає мул? На 15 фунтів більше. Мастер включить 9 победы своего противника в клинче на 40%. Могильник. Не тратит вашу выносливость. І відказатися вдвоє легше. Більше носити. Більше носити добра штука. Ститель порядка. Панамный журнал. Так, добыча. Найди пана птачка и отправься с ним на охоту. Помста. Верни меч. Так, ухажер. Поговори до півдня з Терезою. Дівушка, так, добре. Добрий вор. Ага, і віднести кольцо. Значить, поїдемо на полювання. А для того нам треба що? Лягати спати. Походу. А може зараз можна буде поїхати? Фіг знає, що не. В принципі, що там у нас? Ігрок, статистики, це ефект, навики, бой, характеристики. Так, це виключно. 3 ще багато. Енергії. Ти хто? О, сорі. Not at all. I'm glad you worry about me, Joe. Там в тебе в замку. Сюди вибігаємо, туди забігаємо. Ще маю здаватись.
Що таке? Well then, А, я без факела ходжу. Що так ліпше? Ну, все? you asked for it. Та що? Чіпись від мене. Gotcha. And now I'll fix. This definitely won't come cheap. You'll learn. Придурочний чи що? Мені довірилось секретне завдання. Do you think I'm? Та ти ідіот. На. Oh well, what? You've paid for your crimes. Бляха, вимагателі срані. Капець, і в середньовіччі мусора були наглі. Так, сполоснути все. До речі, на секундочку. Запишемо. Патруль. Пішли того мажора шукати. Жопашник, ти де? Тут. Що там? Іди пана птачика. Пантачик. Може від в конурі? Фіг його знає. Відкрити. Ні, тут нема? Красти можна. То комора. Тихо, тихо, чи ти падаєш? Не падай. Так, десь вихід є. Що тут побіг? Над воротами. Угу. Стане. Сполочерів. Пустив. Не гавкай. Відійди. Де ж мені його шукати? А ну що рано я? Пізно, верніше, я прийшов. Чи що? Закрито, ти хто? Ага, сотник буде прямо в шльомі так і спить. Ага. Так, тут якийсь цей зал для прийому. О, ящик, що можна вскрити тихенько. Двері закриємо. Опа. І фо. Факел. Клас. Ну, хоч і тренувався. Тут що? Ого. Ого. Що ти зробив? Непонятно. Хто тут такий грабитель, а? Хто тут такий грабитель ходить по хаті? Опа, то я зараз до того мельника віднесу добра. Да, по-любому. Так, то не я, якщо що, я не заходив, чув? Я збігаю до мельника. Я думаю, він буде радий.
Там переночую зразу. Тут зраненько. Похаваю. Зраненько попну. А може можна? Тут можна зразу. Та, ну пішов. Швиденько. Там 100 годин на вечір, пора спати, блін. От то я удачно заскочив, да? Скрив добра. Так, що в мене вже на млині? Супер. Супер. Так, Корчмар, ти що? Ти спиш, так? Вставай. I'm glad to see. Та я що ж ти радий чуть? I've got some goods here. Alright. Такого Take брат. care. Так, брат, що ти маєш? Состояние 871. Сейчас я тобі зажену добра. Опа. Всякі штуки. От то я даю. Ого. Бабосів. Що в нього можна купити? Нічого доброго, нічого доброго. Лопата, наставлення святого, фартерія. Окей, тоді продаємо. Let's talk about the... Naturally. Що 670, да? Я хочу 700. Finally. То бабосів, да? А ну, що у мене? 900 майже літр. Це серйозна заява. Так, ми тоді що, ми лягаємо спати. Ага. Лягаємо спати до 7 ранку. Поспимо. Поки до міста добігти в 9, то ігра шниль стане. На полювання. Так, от ми і поспали. Вставай. Їсти хочемо, да? Поїж з котілка. Поїли. Супер. Що у нас з шмотом? Все чисте, все ціле. Нема, то треба віднести. Так, значить ми пхнемо в замок. З тої сторони навіть. Давай, пішов. Ти через місто волочишся, а чо так? Дайте тут вийти. Де той тачик?
Так, всі, хто нові, до речі, приходять на канал, обов'язково не забудьте підписатися, щоб бачити нові відео і нові записи. І обов'язково лайк, дизлайк, любі, коменти, люба активність, буду тільки радий. Так, я на секундочку вас залишу. Ненадовго. Зараз повернусь.
Тест, тест, тест. Чи є звук? Мав би бути. Затримка. Щось нема звуку? Де звук? Люк. О, є звук. Good. Так, вертаємося. Так, народ, ми продовжуємо. Я, правда, буду трошки яблуко їсти. Так. Десь тут. А ось стоїть. Ти павлін. Here I am. I'm overjoyed. Have you got a horse? No, sir. Where would someone like me get a horse? Good point. Unless it was a cart horse, I suppose. Well, you'll just have to trot along behind me like a good dog. But, sir, isn't there a horse I could borrow? Oh, certainly. Why don't you just have mine? Or, then again, you can just run alongside as befits a peasant. May the Lord watch over you. Так, як скажеш, Зюх, бігти, то бігти. Бінауто на початках дебільні місії, то капець. Засих. Вали давай. Let's go! Here! Hurry up, blacksmith! Як скажеш. Look here, blacksmith. About that business at the alehouse. Треба псою купити їсти. Ні, я з тобою. I'll be with you. Good luck to you. Там стоїть двері підпирає. Good health to you. Що я просрав, блін? Йо-моє. Ладно, купимо. Let's have a word about the prop. Why not? Are we agreed? Well, a little. Finally. Скажи, що він нафіг тут з ним б'є там. Я собі сам піду в лісу. Де дорога? Йоперний. Є четверта. Ніфіга собі. Що в мене собака? А ну йди сюди. Look what I've got for you. You'll love this. Амай. Що? 89, о. 17 вже має. Собака теж качається, прикольно. Що це таке? Понаривав хтось, понаривав, коні насрали, понаривав. Конячі кізяки.
Біжимо, біжимо. Полем через річку. Далеко ми ж там пробігли. О. 1/3 є. Так, а що я просто так бігаю? Може хай би щось шукав? Другі є команди, книги, гуляй, возвращайся на меню, це ясно. Їда, похвалити. Ясно. Окей. Ти не вмієш шукати так, як хто є. Так, ты узнал, где интересное место. Чем оно интересное? Тут гриб є. Гриб-зонтик. Гриб може з'їж. Чувак пхне по дорозі. Тортополох. Та будемо вже алхімію навчитися. Мак. Та я не його кликав вообще, чи ти пристала, блін. Ну давай, мальчик. Мак. Ладно, кисень, ти позбирав, ти позбирав. Опа! Нічого собі дичь вибігла. Мабелук вже вистріляв. Так, ты кто, чудик? Бах. Бах. Не хочеш говорити? Ні, то ні. Так, тут такий двіж. Ого. Серйозний двіж. Who's there? Hey. What's that? The answer to my prayers. Just when I wanted to vent my rage. Ah! Get out! Hey, you! Don't move a muscle! Hey, you! You there! Stop! Я? Surrender! You've committed a violation. You're under Я не arrest. хотів його бити вообще, йдіть нафіг. Gone weak at the knees, have you? Блін, та я... Капець. Та я не вас мав бити, блін. You call that? То якась помилка. Окей, давай загрузимося ще раз. Капець. Я розбійник мав масла, та ж вийшло, що я стражника, так? Так він сам в мене загрився. Я щось нічого не зрозумів з тої движухи на дорозі. Блін. Ё-моё. Наша пісня файна нова. Собаки не голодні.
Here I am. No, good. Whatever you... God be with you. Ай, на твою кобилу. Погнали. Чи ти без коня? Що, пішки підеш? Чувак, ми так до Нового року будемо з тобою йти, чуєш? Гануш, скажи йому, що він баран. Короче, який краде, блін, я не буду з тобою ходити. Ти задолбав. Пішки в ліс ходити, блін. Кимось другим піде. Я собі пробіжусь сам. Шмар відійшов чи що? Good health to you. Take care now. Так, конину давай мені. 4 куска. Can we do something about... Sure. Satisfied? Come now. See now? Що йде той баран? Пішки ходить, а? Помаленьку. Жесть. Ти так будеш до завтра йти. Блядь. Чого він пішки пішов? Look what I've got. You'll love... Можна вкрасти коня. Ну, як тут там лайна всякого. Блін, що мені робити? Тільки марнути годинку, хай він десь відійде, щоб мені місія пропала, що типа з ним слідувати, хай появиться точка зразу. Можеш просто почекати. 2 години і все. Сам собі зайшов, да? Do you know if there's a... I've got other... Ясно. Що собі похавати купити. Жарена курятина. Ковбаса, копчена, крем, медовуха. Молоко, всяна каша, пиво. Рогалики, спірт, сир. Хліба купити. Один. Похльопку. Солонини взяти. Край. Коцину.
спілкуватися. Let's talk about. Sure, what? Я хочу заплатити 56. Since it's. Well, a little more. 58. All right. Окей. Так, він вже зайшов. Угу. Та йде. To me. Так, давай. Погнали з газу за ним. Що то полоха? Це ріпак чи що? Погнали далі. Якийсь плотик. Ти хто? Чудик, ти хто? Странник. Подорожник. Ми календулу за Терезу. За Терезу, як було місце, календулу збирали. Щось там до ран було потрібно. Може позбирати чуть-чуть, може щось потім склею. Якщо якісь рецепти не йдуть, то треба, напевно, навчитися чітко читати. І так, поки той дурачок до лісу пішки дойде. Ще й левел дало. Взагалі добре. Тут, коротше, взагалі за всі дії, що ти робиш, тобі щось помаленьку по чуть додає. І потім получаєш левел зато. Дуже класна система оце розвитку персонажа. А не просто десь там натовп комусь по голові дістав левел. І так по кругу. Ще тут теж це є. Угу. Та ну я не хотів з ним говорити, боже. Відійди, Барбос. Йой. Ну, псина, давай. Чухкай. Що там? Ігрок. Травничество. Навики. П'янство, травничество 2. 3 треба. 5. Так, ми то якось як буду додаткові місії проходити, тим позаймаємося. Поки що погнали. Доганяти того дурачка. Нічого собі. Хтось розбив. Віз. Комусь розбили. Він вже зачавав. Я вже майже догнав. Ти когось зустріти на дорозі цікавого. Гніздо. Ага, і що? Збивати його чи що? Я не маю лука. Мати лук спробую.
календули валяються. Не валяється, а росте. Календула. Так, Нойхоф. Нойхоф. Ага. Невеличке село. Називається Нойхоф. А вот і дурі. Who's there? Тихо. CNN. Що в мене вже брудне, да? Ну, у мене тут ходить, он бадя судові. Ух, Льоха яка, нічого собі. What's going on there? Та відвали, я помився просто. Боже, які всі розростки пішувалися. Хоча якби до мене хтось як на подвір'я завели, я б теж пішов. А от ви... Ти вже маєш коня? Де ти взяв? Що, ти вертаєшся чи що? Турілка картонна. Здурити мене з цим ідіотом. Пусто зрізати. Що його заглючило, чого він вертається? Та, треба того пса забрати від себе, блін. Через ідіот назад поїхав. Окей, давай почекаємо ще годину. А той дуріло за годину запхне. Чому дебільна місія? Ходити того дебіла розлікати. Він назад в місто вертається. Окей, на. Півдня назад вперед ходимо, бля. О, зашибись. Сразу в лагерь, супер. Кем мені підходить? Роздуплили ідіота, півдороги пішки, щоб він коня намалював. Капец. Вот то, блин, глюки. Давай сюда, газуй. Что за глюки? Жерти? У мене є. Ну, з'їж похлебку.
Йо-моє, ну що за глюки, блядь, цією грою дебільною? О, вроді йде. Ні, не йде. Трохи підповзає щось. Сторіти можна. О, де я? Ну, то воно. Так. Ситес 52. Так я маю цей зараз. Вон солонину з'їсти. Хлівом заїсти. О, 78. 84, супер. У нас здоров'я, швидкість є. Собаки надо поїсти. Look what I've got for your love. Не. Де той дурачок, блін? Даже я тут псарь той. Ой, ні, тут не там. Навики. Такого вас третій. Ага, треба розступитися. Ясно. Я зрозумів. Так, який це бат, чи що? А ну. Це що таке? Монастир, напевно. Fine. Привіт. Good afternoon. I'd like you to show me. Certainly. I'd like to practice. All right. Isn't that? Ясно. За 50 хочу. Is this in? It'll take more than... 53. Well, now... Отак. Agreed. God bless. Ты стал сильнее, верховая езда. Добре, нітло, верховая езда 1. Ломовая, звуковая. Селянин, Якуб. Селянка. Так, а як мені коня купити? Коня купити хочу купити коня. Сісти на коня, сісти на коня. Де є той? Хто ті коні продає? Понятно. Хто продає ті коні? Сволочі. Ой, ти продаєш? О, I'd like to buy a horse. I'm glad to hear it. Have you looked them over? I have. The best there are. Is there one in particular? Ага. Hmm. Я не шарю. Добре. I'd like you to show me. Certainly. I'm interested in. Wouldn't you rather learn the... Ясно, я Вау. зрозумів. Тобто Таке. за гроші можна тільки перший левел взяти і все. Я зможу тому коні їхати куплю. Коротше, нафіг я буду купляти, ну то коні так дадуть, напевно, по сценарію, якщо грати. To heal, mutt. Давай. Погнали на півперек через поле. Біжиш, біжиш, добре. Нам ще перти до лісу, блядь.
О, чуєш? Давай, стартуй. Так, народ, не забувайте підписуватись на канал. Хочеться, щоб канал розвивався. Для того потрібні підписники. Без підписників нікуди. Толку з того всього тоді. Комп'ютер оновлений, тому стрімити можна буде дуже багато різних цікавих ігор. На своїй відеокарті я стрімити не міг. Ну, наприклад, Come ніяк я би не зміг стрімити. До речі, стрім дуже багато зжирає потужностей. Або в мене щось з налаштуваннями погано, що треба налаштування покоперсатися. Тому що якщо без, то я спокійно включаю високі високі налаштування текстур, цього всього графіки. Був мужик, вірняк був. І зник. Привид. This is a ghost. Так, ми до якогось там лісу дійшли, походу, да? В нього зможемо зайти, чи то як стіна? То як стіна. Зашибіть. Зашибісь. Чи ні? А, ні, в нього можна зайти. Ура! Заперли в ліс. Собакін, тримайтеся біля мене. Грибів можна позбирати. Підійди. Собакевич, ти такий наглота, що ти. Прям як мій. В реальному житті. Ти такий наглий. Ну, згавкався. Щось нанюхав чи що? Це що? Кропива. Кропива нас не дуже цікавить. Ля-ля-ля. О, тут вирубка йде. Повним ходом одні піньки торчать. А свіже насадити слабо. Добре, що вирубали. Лагер лісорубов. Палять вугілля деревне. Оп, через річку. Ну, я сьогодні до нього добіжу чи ні? Блін, мені ще далеко? Ну. Чи воно десь мав бути? Або я вже коло нього прям. Зараз десь знайду. Мухомори. Став одного мужика, який їв мухомори, варив їх, правда, там півдня якось вариш, а можна їсти. Не розумію, що прикола вообще. Опа. Так, тут мы зберігаємося і уходимо.
Все, всім дякую за увагу. Хто був зі мною ввечері, пізно ввечері, десь вночі, напевно, навіть 12, може 11 продовжимо проходження цієї чудової гри. Надіюсь, що далі сценарій буде цікавіший, бо поки що не дуже цікаво і не дуже весело. Поки що ми тільки бігаємо, вперед щось вносимо, комусь піддаємо і так далі. Ну, можливо, це через те, що ми поки що християнин. Все, всім па-па, підписуйтесь на канал, хто буде приходити дивитися відео. Лайки, дизлайки, коменти, буду тільки радий. Наразі па-па.